Хмельницькі бібліотеки постійно беруть участь у різних проєктах всеукраїнського та міжнародного масштабів. Тож із ентузіазмом відгукнулись на пропозицію від Національної комісії зі стандартів державної мови стати одним із центрів тестування. В Україні стартував новий проєкт, пов'язаний з перевіркою знань української мови. Для чого це потрібно? Там прийнято ціла низка законопроєктів, і повинні люди, які балотуються на посади або держслужбовців, або керівників різних установ і організацій, в тому числі і освітянських установ, повинні знати українську мову, володіти цими знаннями. І для того, щоб перевірити, організована національна комісія з перевірки знань української мови, і проходять люди екзамени, іспити і отримують сертифікати. І є підписаний меморандум між Українською бібліотечною асоціацією та Національною комісією з перевірки знань української мови, щоб ці іспити проходили на базі публічних бібліотек. Наша Смілянська бібліотека, звичайно, теж долучилася до цього проєкту, і ми заявили про те, що можемо надавати таку послугу в нашому приміщенні Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Проведення іспитів на рівень знання української мови для державних службовців та охочих здобути громадянство розпочались в Україні з 19 липня. У Смілянській міській бібліотеці їх можна проходити двічі на тиждень. Тож наразі вже третя група бажаючих прибула у центр тестування. Працівниці книгозбірні постарались, щоб створити належні умови для тих, хто проходить випробування. Це там і швидкість інтернету, і комп'ютери, і веб-камери. До речі, ще однією умовою було відеоспостереження. Ну, на жаль, нас його немає. Ще умовою для проведення цих іспитів в бібліотеці повинен бути відповідний адміністратор, бібліотекар. У нас два бібліотекаря відповідають за це. Вони пройшли курси навчання від Національної комісії з перевірки знань української мови. І зараз вони працюють разом, допомагають цим людям зайти в інтернет, зайти, зареєструватися і так далі. Тобто таку технічну допомогу. Далі люди працюють, звичайно, самі. Тести в нас тестування проходить двічі на тиждень. Ми так обрали, що середи і що п'ятниці. Цей місяць закінчується. Нам, до речі, прислала Національна комісія графік, щоб ми склали графік іспитів на наступний місяць, будемо складати. І ми намагаємося брати години ранішні, починаючи з 9:30 і 2 години там до 11:30. Хоча можна і до 18 години ці тестування проводять. Але, на жаль, в нашій бібліотеці дуже жарко, вище 30 градусів в приміщенні, тому що виходять вікна всі на південь, там асфальт, немає зелені, немає тіні. І ми вже прохали, щоб нам міська влада допомогла. І так ніби я вже чула про те, що все-таки нам хочуть допомогти, да, придбати кондиціонер для того, щоб людям було більш комфортніше, бо дуже жарко. І це неможливо, тим більше в такий проєкт, який буде далі продовжуватися і продовжуватися. Бажаючих пройти тестування на знання української мови наразі дуже багато, розповідає Ірина Огус. Тож на іспитовий майданчик в їх бібліотеці реєструють люди з різних куточків України. Дуже приємно, що до нас сміло приїздять люди і із Києва, і з Київської області, і з Черкаської області, ну, тобто можуть із всієї України. Люди реєструються для того, щоб пройти цей тест на сайті Національної комісії і шукають, які найближчі місця є, де вони можуть здати цей іспит. Але, на жаль, ну, такий ажіотаж, місця зайняті, і тому не завжди люди можуть в своїй області з Черкащини приїхати до нас, а навіть із Тернополя нас запитували, з Київської області. Ми стараємося надати всі умови відповідні, і бібліотека «Територія добра», допомагати, підтримувати людей, можливо, там каву запропонувати. Але за умовами, коли вже починається тестування, то люди сам на сам залишаються з тестами і протягом 2 годин вони працюють. Пані Ірина зізнається, щоб краще розуміти, які випробування проходять під час тестування люди, і сама переглянула пробний варіант. Завдання непрості. Проте для тих, хто спілкується державною мовою у житті або під час виконання професійних обов'язків, іспит не буде складним. Самі тести складаються з 3 блоків. Там і тестування з перевірки знань, і потім вони пишуть твір, прослуховують оповідання і пишуть, вірніше, переказ. І пишуть переказ. І 3-й блок – це читання і говоріння.
Ну і наскільки я так розумію, я теж дивилася, підглядала, які там тести, бо там є такий варіант пробний. Ну, скажу так, тести складні, не на кожного пересічного громадянина, але ще треба володіти знаннями IT, комп'ютерними знаннями, бо не кожен може справитись. Тобто вимоги до керівників тепер суттєві? Да, суттєві, і не лише тільки знання української мови, а ще й знання комп'ютера. Якийсь базовий рівень треба знати і володіти цими знаннями. Нагадуємо, в Смілянській центральній бібліотеці імені Олени Журливої тести для отримання сертифікату про рівень знань української мови можна пройти двічі на тиждень. У середу і п'ятницю тестування триває з 9:30 до 11:30. Зареєструватись потрібно заздалегідь на сайті Національної комісії зі стандартів державної мови.